У Рівному з'явився перший брендований ветеранський бізнес, створено захисниками. Графічне зображення із такими маркуваннями відтепер мають дві кав'ярні, які відкрив місцевий ветеран війни. Військовий переконаний, люди мають знати, чий товар споживають. Більше про урядовий проєкт, який має зробити ветеранське підприємництво впізнаваним на українському ринку, дивіться далі. Коли повертаєшся з фронту, відчуваєш цінність гарячої води. Цінність цієї кружки еспресо. Андрій готує улюблений напій у власній кав'ярні. Без чорних ароматних зерен не уявляв життя навіть на фронті. З собою мав портативний кавовий апарат. Я будив командира, кажу: командир, можна я генератора запущу кави зварю. Він тобі сміявся з мене, але не всі з мене сміялися, бо я з тим апаратом носився каву. А от, але коли пробували раз, другий, третій раз мою каву, вони, блін, ну це класно, реально. І потім я вже там собі не встигав кави зробити, бо поки всіх там напою, в мене вже вода закінчилася. Андрій Суржук у кавовому бізнесі вже майже 10 років. Співзасновник мережі мобільних кав'ярень. З початком Великої війни волонтерив, вивозив поранених. Коли прийшла повістка, пішов воювати. До лінії розмежування зовсім небагато. З пару кілометрів там вже кацап. А торік восени воїн за позивним «Барс» потрапив під танковий обстріл. Отримав поранення, отримав інвалідність. І ну, якби потрібно було щось якось трошки розвиватися ще тут, а в цивільному житті. От. І ми почали переформатовувати наші старі заклади, переформатовувати в нові, от такого формату. Цей заклад Андрій відкрив за підтримки держави, має статус ветерана війни, скористався грантовою програмою. Був грант до 500 тисяч, ми взяли 490 тисяч, отримали, використали моїх, закупівлі обладнання. Військовослужбовець першому Рівному долучився до проєкту «Створено захисниками». І тепер на його кав'ярні висить відповідна табличка. Так зване брендування ветеранського бізнесу, ініційоване Міністерством у справах ветеранів. Люди, які пройшли через смерть, які бачили смерть, ризикували своїм життям, віднайшли в собі сили реалізувати себе в суспільстві. Платять податки, створюють робочі місця і створюють класні продукти. Тому це історія саме про популяризацію образу ветерана і про популяризацію можливостей для нього. Така ініціатива дає змогу споживачам виокремити бізнес захисників, а отже, вважає очільник регіону, фінансово підтримати їхнє повернення до цивільного життя. А ще спонукатиме інших ветеранів і ветеранок розпочати власну справу. Плануємо взагалі створити ветеранську таку раду ветеранського бізнесу разом з нашим бізнесом для того, щоб їх інтегрувати, щоб вони десь допомогли, навіть якщо цей виробник і ветеран, щоб реалізовував цю продукцію за рахунок гранту. Рівнянин Сергій з війни чекає батька, тому знає, як важливо підтримувати захисників. Певен, це можна зробити навіть просто придбавши каву. Я бачу, що їм не вистачає соціальної підтримки. Вони себе відчувають дискомфортно, коли чи звільняються, чи приходять звільнення. Їм треба асоціалізація, їм треба підтримка. За час реабілітації після поранення Андрій встиг облаштувати два нові заклади. На них уже є логотипи «Створено захисниками». Для всіх військовиків кава тут задарма. Коли приходять чоловіки в військовій формі або, наприклад, можуть показувати свої військові квітки, ми обов'язково для них готуємо безкоштовну каву. Є люди, які відмовляються, тобто кажуть, що дівчата, та ні, нам так незручно, давайте ми заплатимо. Андрій переконаний, бізнес в Україні, яка воює, мусить працювати, тому має намір полишити його на товариша, а сам хоче повернутися у свій бойовий підрозділ. Війну може закінчити або переможець, або той, хто її розпочав. У нас тут шлях один. Типу, ми маємо перемогти, ми мусимо перемогти. З Рівненщини з вірою перемогу та вдячністю всім захисникам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.